З усієї комп'ютерної периферії я найбільше користуюсь своєю мишею. В мене вже рік є дуже крута Logitech MX Master 3S, яка дозволяє зручно перемикатися між вікнами в macOS, керувати горизонтальним прокручуванням, а ще є цілий застосунок Logitech Options Plus, в якому можна налаштувати кожну клавішу у будь-якому окремому застосунку. Але про це я вам вже розповідав в окремому відео. Проте така миша підійде далеко не всім, тому коли Logitech звернулися до мене з пропозицією розповісти про 5 своїх топових мишей, я відразу погодився. Тим більш, що всі ці миші об'єднані однією головною особливістю, без якої я на зараз взагалі не уявляю комфортної роботи. Тому починаємо. Вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Свідомий. Давайте поговоримо про якісну та зручну периферію для роботи. Перше, що кинулося мені в око, коли я отримав всі ці пристрої, це екологічне пакування. Здавалося б, це нічим не примітний картон зі схематичним зображенням того, що знаходиться в коробці. Але мені дуже подобається, коли такі великі бренди дбають про довкілля. До того ж, можна звернути увагу на сертифікат карбонової нейтральності. Це ось така позначка на коробці. Це означає, що вплив на викиди вуглецю виробу та упаковки зведено до нуля завдяки інвестиціям Logitech у проєкти компенсації та видалення вуглецю. Ну а тепер, коли ми вже взяли коробки в руки, почнемо з нашої першої миші. Це Logitech M240 for Business. У коробці лише сама миша, але все інше знаходиться в корпусі. Тут вже є встановлена батарейка типу 2А, яка може надати до 18 місяців роботи, а ще USB-адаптер Logibolt для максимально безпечного підключення. Проте, якщо у вас буде бажання, ви можете з легкістю під'єднати цю мишу до комп'ютера по Bluetooth. Для цього потрібно лише затиснути круглу кнопку на нижній кришці. M240 виготовлено з пластику, а робоча поверхня має матове покриття, тому в руці лежить надійно. Така миша ідеально підійде власникам невеликих долонік, хоча навіть з моєю лапою повний порядок, користуватися комфортно. Я б сказав, що така легенька та компактна миша може стати ідеальним компаньйоном для вашого ноутбука, адже вона просто банально не займе багато місця у сумці. Максимальний показник DPI становить 4000. Тепер про фічі. Їх тут найважливіших дві. Перша – можливість налаштувати дію на натискання коліщатка у застосунку Options Plus. Друга особливість поширюється на всі миші в цьому відео. Клавіші натискаються абсолютно беззвучно. Ви навіть собі не уявляєте, як сильно мене дратує, коли миші громко клікають. Тому я щиро вдячний виробникам, коли вони роблять їх беззвучними. Тому, якщо вам потрібна невеличка, безпечна та надійна миша для ноутбука чи ПК, M240 стане класним варіантом. Офіційна ціна в Україні – 1199 гривень. Йдемо далі. Наступною буде Logitech Signature M650 for Business. Комплектація у цієї мишки така сама, як у попередньої. Корпус виготовлено з пластику, на бічних гранях є прогумовані вставки, які дозволяють надійніше фіксувати пристрій у пальцях. Проте тут вже є дві додаткові клавіші, які за замовченням потрібні для переходу вперед чи назад при перегляді застосунків. Що прикольно, якщо затиснути клавішу вперед, то при прокручуванні коліщатка ви зможете прокручувати сторінки горизонтально. Це дуже зручно, але, як ви могли здогадатися, головний прикол полягає у тому, що обидві ці клавіші можна без проблем переналаштувати на будь-яку дію у фірмовому застосунку Options Plus. Щобільше, ви можете навіть встановити будь-які комбінації клавіш на клавіатурі. Наприклад, в мене в програмі для монтажу DaVinci Resolve клавіша назад виконує дію Command-Z, тобто скасування останньої дії, а клавіша вперед розрізає доріжку на дві частини. Тут прямо кайфово, без питань. Піковий DPI також становить 4000. M650 доступна у двох кольорах – білий та графітовий. Ну і тихі клавіші – це просто любов назавжди. Користуватися мишею достатньо комфортно, але в моїй руці попередня M240 лежала зручніше. Тут все залежить від розміру, тому, на щастя, M650 існує в модифікації M650L, тобто миша більшого розміру. І ця більша версія якраз під мою величеньку долоньку – саме те, що потрібно. Особисто я б точно обрав для себе модифікацію L, але базова M650 буде кращим варіантом, якщо для вас у першу чергу важлива саме мобільність. По цінах ситуація така, що M650, що M650L for Business коштують однаково 1899 гривень. З точки зору якості зборки та функціоналу це реально класні миші, але я б все ж вам радив прийти в якийсь магазин та потримати їх в руках, бо ергономіка миші – це дуже важлива штука.
Тепер переходимо на територію більш коштовних, але значно цікавіших рішень. Першою у цій категорії буде Logitech MX Anywhere 3S. В комплекті сама миша, Logibolt та якісний дріт USB-A на USB-C, бо в цій моделі вже є вбудований акумулятор, який надає до 70 днів використання від одного заряджання. Сама миша компактна, але ширша за попередні, тому в моїй руці відчувається комфортніше. Корпус пластиковий, є гумові вставки по боках для надійного хвату. В MX Anywhere 3S також є дві бічні клавіші, які можна налаштовувати на різні дії, але головна фішка тут саме коліщатко. Воно металеве та має два режими роботи – построкове прокручування вмісту чи, якщо натиснути на спеціальну клавішу, нескінченне прокручування. Це зручно, коли потрібно прогортати вниз величезний документ, постійно користуюся цією можливістю у своїй власній миші. До речі, кнопку перемикання режиму коліщатка також можна переналаштувати на іншу дію, але тоді коліщатко залишиться в тому режимі, в якому воно було на момент зміни. На нижній кришці є кнопка, яка дозволяє підключати мишу до трьох різних пристроїв, між якими після підключення можна з легкістю перемикатися одним натисканням. Тому ви можете використовувати MX Anywhere 3S як з вашим ноутбуком, так і планшетом, і навіть смарт-ТВ приблизно одночасно, головне перемикатися між пристроями. Звісно, якщо всі ці гаджети підтримують Bluetooth. Миша мені дуже сподобалася, можу сміливо порадити до придбання. Офіційно в Україні за MX Anywhere 3S просять 4399 гривень. Остання та найцікавіша миша у цьому відео – це Logitech MX Master 3S for Business. Саме такою користуюся я, лише у звичайній модифікації без приставки Pro Business. Вона вміє все, що й попередня, але вже значно більшого розміру та має анатомічну форму, тому ваша рука просто ідеально на неї лягає. І такий унікальний дизайн розроблено не тільки для покращення ергономіки, а під вашим великим пальцем є додаткова кнопка, затиснувши яку в macOS можна гортати застосунки чи викликати центр керування. Ця штука просто незамінна саме для мене, бо як тільки я до неї звик, взаємодія з операційною системою вийшла на новий рівень. Просто повірте мені на слово, це фантастичне рішення. І, звісно, навіть цю кнопку можна переназначити на будь-яку дію в застосунку Options Plus. Також під великим пальцем є додаткове коліщатко для горизонтального скролінгу, і саме ця штука робить MX Master 3S топовим рішенням для всіх, хто займається монтажем відео. Тут просто суцільний кайф. Таймлайн можна переглядати максимально нативно. А якщо на додаткові клавіші вказати найпопулярніші для вашої роботи дії, продуктивність суттєво підвищиться. І як вам таке? Обидві миші MX, про які я розповідав, підтримують функцію Logitech Flow. У застосунку Logi Options Plus ви можете активувати цю функцію для миші, підключити вашу мишу до іншого комп'ютера та просто переносити курсор з одного ПК на інший. Щобільше, таким чином ви навіть можете копіювати текст та медіавміст у спільний буфер обміну. Тобто на Mac, наприклад, натискаємо Command-C, на Windows Control-V і текст вставляється туди, куди вам потрібно. Для тих, хто користується кількома комп'ютерами, ця функція просто must-have. Як я вже казав, у своїй роботі вже більш як рік я користуюсь саме цією мишою і хочу визнати, що Logitech MX Master 3S буквально топ та коштує кожної витраченої копійки. До речі, офіційно в Україні ця миша коштує 4999 гривень. Тож, ось вам моє питання. Якою мишою зараз користуєтесь ви? А ще, яку б ви обрали собі серед тих, про які я сьогодні вам розповів? Залишайте ваші відповіді в коментарях під цим відео. Ну а якщо вам було цікаво мене послухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає великі розгорнуті ті коментарі, які, по-перше, допомагають просувати відео на YouTube, а по-друге, їх просто приємно читати. А в описі відео є і лінк на мій TikTok. Там кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки, тож підписуйтесь. Поруч зі мною з'явилися два моїх відео, які YouTube пропонує вам переглянути наступними. Не бачу причин відмовлятися від такої класної пропозиції. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!